почнемо після матчу прес-конференції чоловічої суперліги «Будин Вести». Сьогодні команда МХП «Вінниця» з рахунком 3-0 перемогла парком збірна України Ю-18. І перед мікрофоном головний тренер команди Костянтин Рябуха та капітан команди і кращий гравець сьогоднішнього матчу Богдан Татаренко. Богдане, вітаю вас з нагородою, з перемогою сьогоднішньою. Які враження від гри? Ну, позитивні, звісно. Настраивались очень хорошо на эту команду, потому что знаем, да, они обыграли Житомир, да, Юракадемию и Тернополь. Поэтому знаем, как они могут укусить. Ну, слава богу, что не дали им этого сделать сегодня. Дякую за коментар. Костянтин Дмитрович, що ви можете сказати по грі? Да, дійсно, все вірно налаштовувалися, розбирали. І це тільки задля цього, що завдяки хлопцям, які от самі своєю грою, наша молодіжна збірна, дає такий підхід до неї професійний, що ніяких так прогулянок не буде, це ми постійно про це говорили. Тому багато чого нас виходило по розбору тактичних моментів, те, що хотілося бачити. Дуже сподобалося, от мені дали статистику, цифри подивитися, що сьогодні виграли за рахунок четвертої зони більше, бо в нас є такі моменти провали, коли ми все довіряємо тільки діагональному, уривки на сьогодні 38%. Це і не те, щоб хотілося бачити, але добре, що четверта зона все-таки це підтягнула. От, тому перемогли, будемо рухатися далі. Це все непогано поки що. Такі матчі кілька разів відставали, за рахунок чого вдалося все ж таки переломити? Та дійсно, початок кожної партії був такий провальний в нас. За рахунок того, що виправляли свої ж помилки і в правильному руслі рухалися і виконували ті завдання, які треба було. Там в третій партії це вже такий момент, про який хочеться сказати, що дійсно, як тренеру хочеться давати всім пограти. І я розумію, там бачу людей, які пишуть коментарі, всі такі розумні, питань нема. Люди тренуються, люди прогресують, але є таке поняття, можна бути на тренуванні взагалі, я не знаю, найкращим волейболістом у всесвіту, а не мати ігрового ритму і не відчувати своїх партнерів. Тому Іващенко спробував сьогодні, Вітя, дійсно хочеться, щоб він допомагав нам більше. І це якби не те, що він винен в чомусь, просто дійсно якесь таке відчуття, невпевненість в якихось моментах, але все одно трошки відчув, як це воно буде на площадці. Дякую вам за коментар. Успіхів на наступних матчах.